Elantra MD, стук мотора 2013 рік, 1.8 об'єм. Не видно. Це перший, чи то, це четвертий, це перший. Це другий і третій. Всі циліндри в задірах. І стуки за задірів. Це вже третій мотор за місяць. Двигун G4NB. G4NB. Це новий блок. Це така біда з цими моторами. Так що не завжди гідрокомпенсатори. Не завжди гідрокомпенсатори. І це в рідких случаях стукає. Тут звук похожий на стук клапана CVT випускного. Но перед тим як розбирати, знайдіть камеру і залізьте в циліндр і подивіться на стінки циліндра. Отакі-то діла. Отакі-то діла.